А хто заблукав сильніше за того, хто йде за своїми пристрастями, без жодного дороговказу вказу від Аллаха. Воістину Аллах не веде прямим шляхом несправедливих людей, ми донесли до них слово, щоб вони могли замислитися. Ті, кому ми дарували Писання раніше, вірують у нього. Коли їм читають його, то вони говорять: ми увірували в нього, це істина від Господа нашого, ми ще раніше були віддані йому за своє терпіння. Вони отримають подвійну винагороду. вони відвертають зло добром і жертвують із того, чим ми наділили їх. Коли вони чують марні розмови, то відвертаються від них і говорять нам наші вчинки, а вам ваші вчинки. Мир вам, ми не бажаємо йти шляхом невігласів. Воістину, ти не зможеш вказати прямий шлях тим, кого любиш, та Аллах веде прямим шляхом, кого побажає, і він краще знає тих, Хто йде прямим шляхом. Вони сказали Якщо ми підемо твоїм прямим шляхом разом із тобою, то нас виженуть із нашої землі. Хіба ми не закріпили за ними безпечної святині, куди приносять плоди різного виду, як на діл від нас? Але ж більшість із них не знає. Скільки селищ, які тішилися своїми земними багатствами, ми винищили, ось їхні житла, в яких після них майже ніхто не живе. Це все успадкували ми. Твій Господь не знищував жодного селища, доки не відсилав у головне з них посланця, який читав їм наші знамення, і ми не знищували селища, якщо його жителі не були несправедливими. Усе, що вам дано, насолода земного життя та його прикраси, те, що валага краще й довговічніше, невже ви не розумієте? Невже той, кому ми дали прекрасну обіцянку, з якою він зустрінеться, подібний до того, кому ми дозволили насолоджуватися благами земного життя та кого в день Воскресіння буде покарано? Того дня він покличе їх і запитає Де ж ті рівні мені, яких ви вигадували? Скажуть ті, над ким справдилося слово Господи наш, ось ті, кого ми збили зі шляху. Ми збили зі шляху їх так, як раніше збилися самі. Ми зрікаємося їх перед тобою, вони поклонялися не нам і скажуть кличте своїх спільників ідолів, вони покличуть їх, але не почують відповіді і побачать кару, якби вони йшли прямим шляхом. Того дня він покличе їх і запитає Що ви відповіли посланцям? Того дня всі звістки буде приховано від них, і вони не зможуть розпитати одне одного. А той, хто покаявся та робив добро, можливо, матиме успіх. Твій Господь творить, що побажає та обирає, але вони не мають вибору. Пречистий Аллах і вищий від того, що додають йому в поклонінні. Твій Господь знає, що ховається в їхніх грудях, і те, що вони відкривають він, Аллах, не має Бога крім нього, йому належить хвала в житті першому і житті наступному. Він вирішує, і до нього ви повернетесь? Скажи, як ви вважаєте? Якщо Аллах подовжить вам ніч аж до Дня Воскресіння, то який Бог, крім Аллаха, принесе вам світло? Невже ви не чуєте? Скажи, як ви вважаєте? Якщо Аллах подовжить вам день аж до Дня Воскресіння, то який Бог крім Аллаха, принесе вам ніч, щоб ви мали змогу відпочити в цей час? Невже ви не бачите? З милості своєї він створив для вас ніч і день, щоб ви мали змогу відпочивати і шукати ласки його можливо, ви будете вдячні. Того дня він покличе їх і запитає Де ж ті рівні мені, яких ви вигадували? Ми візьмемо свідка з кожної громади і скажемо Наведіть ваш доказ. Тоді вони дізнаються, що істина належить Аллаху, залишать їх ті, кого вони вигадували. Воістину, Карун – Походив із народу муси, але утискав цих людей. Ми дарували йому стільки скарбів, що ключі від них були важкі навіть для групи силачів. Ось його народ сказав йому не радій, воістину Аллах не любить тих, які радіють. Користуючись тим, що дарував тобі Аллах, шукай наступного життя, але не забувай про свою частку в земному житті. Роби добро, так як вчинив із тобою Аллах. І не прагне ширити безчестя на землі. Воістину, Аллах не любить нечестивих. Той відповів Це все дано мені завдяки моєму знанню. Невже він не знав, що Аллах іще раніше знищив інші покоління, які були могутніші за нього силою та мали більші статки грішників не будуть розпитувати про їхні гріхи. Ось Карун, надівши прикраси, вийшов до свого народу. Ті, які бажали благ земного життя, сказали якби в нас було те, що дано Каруну, воістину він має великий наділ. А ті, яким було дано знання, сказали Горе вам, винагорода Аллаха краща для тих, хто увірував і робив добро, але отримають її тільки терплячі. Ми звеліли землі поглинути його разом із житлом. У нього не було прихильників, які б могли допомогти йому замість Аллаха, і він сам не міг допомогти собі. А ті, які вчора бажали опинитися на його місці, зранку сказали Оце так. Аллах збільшує та зменшує наділ тим і зрабів своїх, кому побажає. Якби не милість Аллаха, то він звелів би землі поглинути й нас. Оце так, не віруючи, не матимуть успіху. Останню обитель ми приготували для тих, хто не бажає вивищуватися на землі і поширювати безчестя. А найкращий вихід для богобоязливих хто прийде з добрим вчинком, отримає краще за нього, а хто прийде з поганим вчинком, то тим, які чинили зло, відплатять тільки за те, що вони робили. Воістину, той, хто зобов'язав тебе проголошувати цей Коран, неодмінно поверне тебе в місце повернення. Скажи мій Господь краще знає, хто пристав на прямий шлях, а хто перебуває в явній омані. Ти не чекав, що тобі буде дано писання, але така милість від Господа твого тож ніколи не підтримуй невіруючих. Нехай вони не відвернуть тебе від знамень Аллаха після того, як тобі зіслано їх. Закликай до Господа свого і не будь одним із багатобожників. І не звертайся до іншого Бога замість Аллаха, адже немає Бога, крім нього. Кожна річ загине, крім Його лику, йому належать рішення. І до нього повернення.